Був такий період, принаймні у Києві, коли спритні діти по заторах просили гроші у водіїв на фарбу і далі розмальовували паркани у жовто-блакитний. І, схоже, настав час повторити подібну акцію. І зібрати білої фарби, і змусити МВС підписати врешті-решт шоломи своїх поліцейських. Повна анонімність тоді ще міліціонерів була величезною проблемою для розслідування злочинів Майдану. Після революції новопризначений міністр Арсен Аваков сказав, що йому потрібно кілька місяців, і він вирішить це питання. І дотримався цієї традиції і досі, після кожного інциденту неправомірних дій поліції на масових заходах або на мітингах, МВС обіцяє дуже скоро вирішити проблему анонімності поліцейських. Анонімності тих, хто, зазначу, лупить вас кийком по голові. І знову нічого не змінюється. Знаєте, з моменту першої обіцянки Авакова минуло вже стільки часу, що якби тоді, ввечері, міністр взяв в руки пензлика, взяв шолом і почав підписувати, на сьогодні вже б закінчив. І підписав би все власноруч, і я певен каліграфічним почерком. А в реалії чергову порцію обіцянок отримав Данило Мокрик. Протягом січня-лютого 2015 року кожен міліціонер, сподіваюсь, до того часу поліцейський, матиме свій персональний жетон з особистим номером для носіння на службовій формі при патрулюванні і відповідний номер на шоломах. Місто Дніпро, 9 травня 2018 року. Спільний марш фанатів футбольних клубів «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк» закінчується масовими сутичками із поліцією. Індивідуальні номери на шоломах поліції особливого призначення або приховані, або їх немає взагалі. У той же вечір інтернет облітає фотографія побитої у Дніпрі дівчини, вірніше її спини. Ми єдині журналісти, з якими вона погоджується зустрітися, з умовою не показувати обличчя. Я стою до них обличчям, я ніяк їх не провокувала, щоб мене якось затримувати, бити. Вони просто хапають мене за плечі, розвертають, через що я падаю. Падаю я на трамвайній колії, каміння. І, виходить, через мене вже біжуть через спину ногами, у мене роздерта повністю спина. Потім мене піднімає хтось вже з поліції, каже, дівчинка, йди сюди. Мене просто кидають назад, і я знову падаю. Якби поліцейські у Дніпрі виконували закон і не приховували свої номери, їх можна було б ідентифікувати. Але я нічого не бачу, ні номерів на шоломах, ні на грудях якісь певні жетони. Я розгледіти не могла. Попередньо, то, що візуально ми бачимо, що в неї так звана асфальтна хвороба, десь проїхалася спиною по асфальту. Того ж дня, коли відбулися сутички у Дніпрі, ми вирушаємо до Київського парку Слави. З нагоди 9 травня там сотні поліцейських. Ми вирішили перевірити, що в них з номерами на шоломах. На багатьох вони і справді є, але далеко не на всіх. У вас є номери на касках? Здравствуйте, звичайно є. А чого ви їх ховаєте? Чому ховаємо? Вони закриті. Побачите, вас немає. А чому? Чому немає? Так. Немає, бо такі видали каски. Нема. А у вас? І у вас нема. А давно вам каски видали? Сьогодні. Сьогодні, так? Тобто ви їх раніше не носили? Ні, це новий завод був. Добрий день. Дозвольте поцікавитися, у вас є номери на касках? Немає. А у вас? А чого немає? Де? Ні, немає. А у вас? Можна подивитися, будь ласка? Що? Є номер. У вас є, бачите. А чого у вас немає? Вам давно каску видали? Ні, недавно. Недавно? Окей. А пояснили, чому вона без номерів? Ні, нічого. Цим все не обмежується. Того дня біля парку Слави ми зробили ще одне відкриття. Коли «Беркут» 30 листопада 2013 року розганяв студентський майдан, особи силовиків не змогли встановити. Після революції це мало змінитися. Це обіцяв Аваков. Ідентифікацію прописали у законі.
Але через 4,5 роки, коли поліція розганяла Міху-Майдан, на шоломах знову масово не було ідентифікуючих номерів. Крім активістів, у той день постраждали і журналісти. Наприклад, Богдан Кутєпов з Громадського. Преса. Ні, да я свій. Виходь, уродно. Да я не знімаю, я не урод. Виводьте його повністю. Да я не урод. Виходжу, і так мене бере, і от сюди своїм берцем лупашить, десь отак. Мені було боляче, він мені не зламав ногу, нічого. Ні, це отак виглядає. Тобто я знімаю отак камеру, трохи туди, щоб було видно його обличчя, я не можу ще і так знімати. Ані жетона, ані номера. Така сама історія з поліцейськими, які виштовхали журналіста видання «Інсайдер». Яким чином я доведу, що це саме ця людина на мене напала? А жодним. Тому що у людини, крім щиту з написом «Поліція», немає взагалі нічого. Можливо, там ще шеврон з написом «Поліція», але жодної ознаки, за якою потім можна сказати, саме оця людина з таким номерним знаком вчинила цей злочин. Тобто, по суті, це може бути хто завгодно. Це може бути хто завгодно. Я купив собі шолом. Абсолютно. Зараз ми знаємо, що в воєнторгу можна купити все, що завгодно. Цю натівську спеціальну форму, яку до нас привезли. Тобто, будь-яка людина може, я можу йти по вулиці, до мене підійдуть 5 таких хлопаків у формі з написом «Поліція». Навіть я нещодавно в серіалі якомусь бачив, така сама форма. І купили десь в воєнторгу чи ще десь, просто підійдуть і скажуть, ось ми там поліцейські. Я спитаю, а як ви доведете? Вони, а ти знаєш, щось ти дуже багато розмовляєш, і все. В МВС тоді пояснили, просто не на всі шоломи встигли нанести номери. Але обіцяли, що нанесуть. Минуло 2 місяці, і ось ми гуляємо біля Парку Слави. Операція друга. Звірка номерів шоломів, якщо вони є, з номерами жетонів. А чому у вас шолом без номера? Спросите моего старшего, добре? А хто у вас старший? Герой? Так. У вас з номером, так? Да? А можна, будь ласка, звірити з номером жетона? Не совпадає, мабуть. Не совпадає, а чого? Вам видають невідповідності до номеру жетона? Ці питання не до нас, будь ласка. До Ярового. Окей. У вас співпадає номер жетона з номером? Те ж саме. Прошу? Те ж саме. Те ж саме. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а у вас з номерами шолом? Можна подивитися, будь ласка? З номерами. А можна з жетоном звірити, будь ласка? Яким жетоном? З вашим? Не можна? Не можна подивитися ваш жетон? Можна. Прошу? Можна подивитися жетон? Ну, а можна. Я просто хочу звірити номери, чи вони відповідні. Бачите, номер не той. Не той. Ще в кінці 2014 року міністр внутрішніх справ Арсен Аваков обіцяв, у всіх поліцейських будуть жетони з номерами і шоломи з цими ж номерами. Через 9 місяців народився закон про національну поліцію. І там вже написано трохи інше. Поліцейським підрозділу спеціального призначення номер нагрудного знака додатково зазначається на однострої, тобто на формі, і на шоломі. Тобто на шоломах спецпризначенців має дублюватися номер жетона. Про шоломи решти поліцейських закон просто мовчить. Є тільки загальне положення. Поліцейському заборонено знімати з однострою чи приховувати нагрудний знак, а також будь-яким іншим чином перешкоджати прочитанню інформації на ньому. Виходить, якщо у поліцейського не видно жетона, то це пряме порушення закону. Якщо на шоломі при цьому теж немає номера жетону, то як його взагалі ідентифікувати? Як варіант, за інвентарним номером шолома. Тоді щоразу має бути відомість. Такий-то поліцейський отримав шолом з таким-то номером. Ми попросили Нацполіцію надати нам копії таких відомостей за 9 травня. Аеропорт Бориспіль. Тут зараз відбудеться круглий стіл, в якому буде брати участь, зокрема, перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий. І він нам потрібен.
Чому 9 травня поліція знову була без маркування на шоломах? Я, чесно говоря, я повністю проводили ми строєвий огляд. Ці підрозділи, які раніше звертали увагу, всі були з маркуванням. Я не знаю, якщо є випадки, я готовий... Зафіксовано на камеру. Абсолютно, дайте тоді інформацію, зараз ми розберемося. Тому що ми для того і проводили якраз строєвий огляд по маркуванню. На це ми звертали увагу. Тому, якщо є... Чому номери на шоломах не співпадають з номерами жетонів? Ну, давайте, якщо є інформація, будь ласка, я думаю, що допрацюємо це питання. Поки Сергій Яровий вивчає інформацію, треба нагадати, що ще на початку 2017 року 23 народних депутатів зареєстрували законопроект про покращення ідентифікації поліцейських. Ну, були всі підстави рухатися з цим законопроектом і, власне, приймати те законодавство, яке в нас тут вже, я сподіваюся, назавжди убезпечить від повторення безкарних дій поліції. Але потім виявилося, що, власне, нинішньому керівництву Міністерства внутрішніх справ така річ не потрібна. Все має бути однозначно. В кожного поліцейського номер жетона на засобах спецзахисту. Але цей проект, за словами автора проекту, блокує особисто Арсен Аваков. От для чого ми потрібна безкарність поліцейських, щоб вони могли виконати його найтяжчий, так би мовити, я вважаю, найнезаконніший наказ. Цей правовий стан саме з невизначеністю оцих жетонів і питання ідентифікації поліцейських, він дуже в цьому допомагає. Арсена Авакова ми спіймали перед засіданням Кабміну, але його пояснення про номери нічого не пояснило. А чому так виходить, що поліція досі на касках, якщо і має номери, то ці номери не співпадають з номерами жетона? Я думаю, что номер жетона не есть тот номер, который на касках. А в законі написано, що має бути? Не номер жетона. Стаття 20 закону. Не номер жетона. Написано, має співпадати. Ну, проверьте, я думаю, что у вас не точная информация. Не про закон, а про регистрацию. Не має співпадати по закону. Я думаю, що ви запитаєте це питання, наприклад, де ви бачили в Києві. Я думаю, що в Києві побачите, і ви в Києві побачите совпадіння. Немає, я питав. Так що ви від мене хочете? Ну я кажу маю, а ви кажете немає. Я питаю, чому? Я питаю, чому так? Я думаю, що ви помиляєтеся. Я не помиляюсь. Ну добре, подивитися відео. Не зрозуміло? Давайте ще раз. Номер жетона не есть тот номер, который на касках. А в законі написано, що має бути? Не номер жетона. Стаття 20 закону. Не номер жетона. Цей міністр каже, що номер на шоломі не має відповідати номеру жетона. А далі він каже: де ви бачили в Києві? Я думаю, що в Києві побачите, і ви в Києві побачите совпадіння. Немає, я питав. Так що ви від мене хочете? Ну я кажу маю, а ви кажете немає. Отже, дві протилежні тези за 40 секунд спілкування. А якраз за півгодини до розмови з міністром нам передзвонили з Нацполіції. Відреагували на запит про видачу шоломів за інвентарними номерами. Наше головне управління взагалі заходи не отримує. А по районах отримували і то, наскільки я знаю, то знаєте, як купив шолом, видали і побіг. А навіть можуть не записати, що це отримав там Степан, Василь, Микола. Тобто це навіть не записували? Ну, не записували. Деякі підрозділи фіксуються за кожною особою, а деякі отак, знаєте, халатно відносяться, видали, а які там номер пов'язаний, знаєте. Тобто номери на шоломах поліцейських можуть не тільки не відповідати номеру жетона. Вони можуть взагалі нічому не відповідати і ніяк нікого не ідентифікувати. Просто випадкові цифри в монополії на застосування сили. А на сьогодні все. Нагадаю, усі випуски нашої програми є на нашому YouTube-каналі. Передивляйтесь. В будь-який момент можна почитати цікавеньке і написати комент в соцмережах. Ми є в Фейсбуці і в Твіттері. А якщо у вас є якась цікава і важлива тема, напишіть нам краще на електронну пошту. В телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус і програма «Наші гроші». До зустрічі.